A menetnek az a célja, hogy figyelmet, hogy a magyar embereknek és elmeséljünk és megmondjuk, hogy ténylegesen mi történik Ukrajnában jelenleg. Azok az anyák, akik jelenleg itt vannak, igen, biztonságban vannak, a gyerekeket is el tudnak idehozni, de még nagyon sok ember Ukrajnában marad, és sajnos ott van jelenleg is az orosz az agresszió alatt. Але ми з України, і ми приїхали з поганими новинами. І ти плачеш разом зі мною, коли я розповідаю тобі про всі ті жахіття, які зараз відбуваються в моїй країні. Я ненавижу себе за те, що я просто вимушена тобі говорити про дітей в Маріуполі, які ми не можемо ідентифікувати і захоронити. Про мам, які не їли тиждень, і в грудях в них більше немає молока. І про те, що їх не сотні, як змогли вже порахувати, а їх тисячі. Ні в якому разі я не хочу твого смутку, я не хочу порушувати твоє спокійне і прекрасне життя, яким живеш ти і твої діти. Тому що це тепер на певний час ще й моє життя, в яке ти в мене впустила. Жіночність та людяність не мають національності. Географічні обмежень теж немає. Тервені Egyetemre készültem, dolgoztam, minden megváltozott. Ніхто не очікував, що війна почнеться саме так, і ніхто не знав, що вона реально буде. Senki se gondolta, hogy elkezdődik ez a háború, senki se hitt abban, hogy valóságosan megtörténik.